Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду сушити аличу. Робити такі своєрідні цукати. Адже якже просто засушити аличу, то вона буде кисловата. Я її сушу так, але буду використовувати для компоту. А це зроблю більш солодку, буду сушити після того, як залью цукровим сиропом. Для цукрового сиропу мені буде потрібно 1 до 1. 1 літр води, 1 літрова банка цукру, 1 чайна ложка лимонної кислоти. Я поєднаю воду, цукор та лимонну кислоту, доведу до кипіння, і як тільки мій сироп закипить, опущу аличу, перед тим я її промию та переберу. Аличі на таку кількість, щоб покрило сиропом, потрібно буде десь 2 кілограми. Потім можна цей сироп використати, але так як алича пустить трішки соку, то можна ще додати півлітрову баночку цукру і зробити другу порцію. Я залила кипящим сиропом один раз, скуштувала, коли вже охолонула алича. Мені здалося, що вона ще занадто кисла, і я так заливала тричі. Тричі заливала. Залила один раз кипячим сиропом, воно постояло, поки стало тепленьке, потім ще раз і потім третій раз. І це вже після третього разу отакий вигляд має алича. Я її відкину через сито, обережно беру ось так шумовкою, відкидаю на сито і дам, щоб трішечки стік сироп. Потім беру деко і викладаю в один шар аличу, так, щоб вона не дуже поєднувалась одна з одною, щоб був такий невеличкий простір між ягідками. І так я всю аличу розкладу по деках та відправлю в духовку, вімкну її на від 60 до 70 градусів, залежить від вашої духовки, як вона гріє. Розкладу по деках та відправляю в духовку. І вона буде так сушитися, і я буду тільки міняти дека місцями. Через 2,5 години алича має ось такий вигляд. Вона ще м'яка, і якщо ви хочете, щоб вона була з кісточкою, то можна ще досушити з кісточкою. Але якщо хочете кісточку дістати, щоб, наприклад, як ми з вами робили, пасочки прикрашали, або використовувати як родзинки, то можна ось так відділю сюди, ось так, і тут буду чистити їх вже без кісточок. Але якщо їх пересушити, ягідки, то тоді кісточка буде дуже важко діставатися. Ось так дістаємо кісточку. Ось такий вигляд має алича вже без кісточки. Майже як сушені вишеньки, якими ми пасочки прикрашали. І так всю аличу я перечищу. І вже без кісточок поставлю її в духовку при 50 градусах. Або можна навіть сушилку, і підсушу вже до такого сухого стану. І після того, як ми її ще годину підсушили, вона вже не пристає, не злипається. Подивіться, не липне до рук. Ось така чудова ягідка. Нею можна прикрашати наші пасочки, булочки, пекти з такою ягідкою рогалики. Ось так вона виглядає. У мене це конвеєр, у мене там це перше деко, яке висушилось потім, там, бо воно було зверху. Я включаю конвекцію. От. І ці вже ягідки, поки вони ще тепленькі, щоб на них не сіла ніяка моль, ми відразу ж складаємо в такий пакуночок. Прикриваємо і далі досушаться мої ягідки, і я буду складати також пакуночок і тримати або на нижній полці холодильнику, або навіть можна заморозити, або скласти в баночку за бажанням і зберігати. Ось так вона, покажу вам, бачите, вона така ніби і вялена, як чорнослив у нас так, до такого стану, от вона підсушена, і не суха.
має кислинку, але завдяки тому, що ми робили сироп, і 3, можна навіть і 4 рази в сиропі її тримати, і вона тоді набирає цукру і вже не така кисла. Можна її куштувати як цукерки. Із цього сиропу, що в мене залишався, я його не виливаю. Беру, додаю до такого сиропу, де варилася алича, де вона настаювалася. Додаю води, додаю за смаком цукру. Я порізала кілька кілечок яблучок, кілька кілечок кружельців, бачите, апельсину. Шкірочку зняла, щоб не гірчило. І в мене вийшов такий ось живчик, такий компотик на зиму. От. Так, друзі, якщо вам цікавий такий рецепт, якщо вам подобається такий рецепт, ставте вподобайки, діліться з друзями. А я буду продовжувати, в мене там ще 3 дека досушується. Всім вдячні за те, що ділилися своїми рецептами, за те, що відгукнулися. Буду ще робити також і соус кемалі за вашими рецептами. Іван Афанасійович у мене, правда, трішечки взяв аличі для вина з аличі. Такий рецепт уже у нас є на каналі. Залишиш посилання, Ваня? Добре. На вино з аличі. От, і варення з аличі будемо робити, вже не будемо повторяти рецепти, тому що в нас вже є і з кісточкою, і без кісточки на каналі. Також залишимо вам посилання. От. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе. І пока-пока.